Також хочеться виразити подяку ресторану Art Hall. Геннадій, вам особисто дякую. Ми дуже сильно хвилювалися, що не буде ще їсти, гості будуть голодні. І, ну, як завжди, молоді переживають, що все буде дуже сильно погано. Ми це та людина, яка нас підтримала. Дякую вам велике за організацію нашого весілля. Все дуже смачно, гарно. Дуже хороша атмосфера в вашому ресторані. Велике вам спасибі. І вам низький поклін.